Оперета і справді прекрасне місце. Є цікаві історії, звучить весела музика, пани і слуги разом танцюють і співають на одній сцені, а роль містера Ікса запросто може зіграти генеральний директор. Знаєте, ви праві. Оперета дійсно надзвичайно чудове місце. Місце сили і позитиву, де кожні мистецькі історії мають щасливий фінал. Якими б серйозними ми не були, кожному іноді хочеться побути веселим і безтурботним. Композитори вловили це наше бажання і створили чудовий жанр – оперету. А з нею – мистецькі історії. Babacığım, Orazа bayram hayırlı olsun. Babam, Orazа bayramınız hayırlı olsun. Baba, Orazın hayırlı olsun. Allah tutkan oğuzluğu Allah'a bu olsun. Allah bütün yapkan ibadetlerinizi kabul etsin. Men Allah'a her gün dua ettim, o sana sabırlık versin. Sabırlı ol baba, bir şeyin korkma. Bu ağır musibetler seni sındırmasın. İnanamız, Allah'ın yardımı tez gelir. Babacığım, men seni pek gururlanam. Bunda herkes sizni soray, sizge selam eteler. Tez vakitlarda Allah görüşmek bizge kısmet etsin. Gelecek bayramını senin karşılamağa isteyim. Babam, men seni pek sevem. Babacığım, ben seni pek kucaklamak isteyim. Babacığım, ben seni pek sakındım. Bileyim ki sana şimdi pek kayın ama ağırlıktan son yangılık gelir. Пісня «Гуцулка Ксеня». Вона приходить на світ у 30-х роках минулого століття. Але її смак, наче вистояне вино, з кожним роком стає привабливішим. Десятки, сотні аранжувань. Десятки, сотні виконавців у багатьох країнах світу. Але плин історії настільки швидкий, а інформаційні потоки такі масштабні, що увага до авторства цієї пісні проходить повз наші життєві захоплення. 23 травня 1956 року. Самодіяльний український композитор Роман Савицький отримує листа з управління захисту авторських прав, де повідомляється, що його визнано автором пісні «Гуцулка Ксеня». Громовою блискавкою ця інформація летить за океан. Українці Сполучених Штатів Америки та Канади шоковані. Вони ставлять гостре запитання. Як могло так статися, що при виконанні цієї пісні оголошується прізвище Савицький? Там за океаном переконані, що справжнім автором знаменитої пісні «Танго» є композитор та диригент Ярослав Барнич. – 2006 рік. Торонто. Апогей ідеологічної боротьби. У канадській пресі з'являється стаття «Ярослав Барнич. Шлях до золотої батути», де авторство пісні «Гуцулка Ксеня» безальтернативно віддають Ярославу Барничу.
а Романа Савицького називають лжеавтором. Конфлікт очевидний. То хто ж написав «Гуцулку Ксеню»? За яких умов було створено цей твір та хто була та чарівна дівчина, яка стала прообразом знаменитої Ксені? – 1932 рік. Косівщина, Гуцульський край, село Шешори. Сюди до двоюрідної сестри Ірини Борачинської приїжджає вчитель історії Роман Савицький. Йому 28 років. Це добре освічена, елегантна та вельми швидка на слово молода людина. У нього вишукані жарти, чудовий голос та вміння творити пісні. Сьогодні остання неділя серпня. Його сестра Ірина Борачинська щороку у цей час організовує святкову вечірку, на яку приїздить молодь зі Львова, Станіслава, Коломиї. Щороку тут обирають королеву вечора. На цей раз серед кандидаток дочка господині вечора Ксеня. Вона вдяглася так само, як усі. Вона була дуже дотепна, вона була весела, жартівлива дитина. І її обрали королевою балу. Вона давала всім якісь доручення і запросила свого вуйка Романа, щоб він написав для неї пісню, щоб розказало про гори, про любов, про життя, про цю красу Карпатського краю. 1932 рік. Місто Станіслав, нині Івано-Франківськ. Ярослав Барнич, знаний диригент та композитор. Його називають «професор на колесах». Адже композитор з неймовірним завзяттям працює у багатьох мистецьких закладах міста. У приватній українській жіночій гімназії, якою опікуються черниці-васильянки, Барнич викладає музику. Тут навчаються світські дівчата. Деякі з них закохані у маестро. Однак надмірна увага студенток бентежить композитора. Адже у нього зразкова християнська сім'я. Викладач розуміє, навіть простий флірт може зашкодити іміджу, тому дипломатично утримує нейтральність у стосунках з енергійною романтичною молоддю. У приватній жіночій гімназії Ярослав Барнич організовує хор, який має неймовірний успіх на прикарпатських теренах. Але бібліотеку музичну доручив вести дочці священника села Небило, а тепер це Рожнятівський район Івано-Франківської області, Ксенії Клиновській. Ну і так Ксенія Клиновська грала на скрипці, коли треба було десь виступати разом, він її запрошував. З тої бібліотечки музичної, з тої скрипочки, з тих зустрічей вони ходили по Франківську, десь не дуже афішувалися, але місто невелике, зашуміли. Звичайно, скоро і дружина дізналася, що він з ровесницею дочки зустрічається, було тертя. Карпатські Шешори. Королева вечора, чарівна Ксеня, не змінює складного завдання. Вона і далі наполягає на тому, щоб дядько Роман написав таку пісню, аби весь гуцульський край співав її. Завдання оригінальне та вельми складне. Однак веління королеви вечора слід виконувати. І молодий вчитель Роман Савицький береться за написання пісні, де в епіцентрі людських взаємин постає неймовірне щире кохання гуцула до чарівної Ксені. Пісня отримує назву «Гуцулка Ксеня». Гуцулка Ксеня стала дуже популярною відтоді, як її автор почав виконувати зі сцени у складі чоловічого квартету. Також гуцулку Ксеню виконували студенти торгівельної та ремісничої промислової школи, де Савицький був на той час директором. Натомість чітко сплановане системне життя диригента та композитора Ярослава Барнича зазнає непередбачуваних внутрішніх трансформацій. Захоплення гімназисткою Ксенією Клиновською продовжується. Маестро, наче загнаний у клітку, де заборонено промовляти слово «любов». З одного боку мораль, дружина, діти, кар'єра, з іншого – почуття, великі почуття та ще й до ровесниці власної доньки. І саме у цей час, за іншою версією,
у серці Ярослава Барнича народжується пісня танго «Гуцулка Ксеня», яку він дарує Ксені Клиновській. Дівчина хутко заходить у кімнату та ховає згорток паперу під матрац, щоб не зауважила сестра-монахиня, префект гімназії. Ярослав Барнич був дуже чесною, порядною людиною. Безумовно, він був талановитим композитором. Такі шедеври з'являються під якимсь враженням. Отже, не виключено, що оце платонічне кохання, ця симпатія, власне, і спонукала до створення знаменитого пісні танго. Почала, ясно, і дружина ревнувати до семінаристки Клиновської, почали шепотіти десь поміж себе. Ну і вона сказала, я так не можу. Каже, не годна, ти всі розумієте. Звичайно, це було чисто платонічне кохання. Вона вийшла заміж за юриста, і потім вони емігрували в Чикаго. То хто ж справжній автор пісні? Якщо Ярослав Барнич присвятив пісню танго Ксенії Клиновській, то якій дівчині присвятив цей твір, який має такий же мотив і такі ж слова Роман Савицький? Якщо пригадати літню вечірку 32-го року, то знаємо, що Ксеня Борачинська, яка давала завдання написати пісню Савицькому, була молодшою від свого дядька майже на 20 років. Очевидно, він не міг так палко висловити свої почуття малолітній дівчині, тим паче своїй племінниці. Тут дуже багато проколів. Прообраз за версією Романа Савицького Оксани Борачинської, за його словами, вона з 1925 року. Отже, на час написання пісні їй було 7 років. Про яке кохання можна говорити до дівчинки о 7 років? Ксеня Клиновська була з 1915 року. Їй було на цей час 17 років, 18-й пішов. Ми не можемо сказати, що ця пісня була написана про конкретну людину. А присвячена вона могла бути будь-кому. Ми не знаємо, які енергетичні потоки торкалися Романа Савицького при написанні пісні. Можливо, у його уяві була інша Ксеня. А може, це був вимріяний, узагальнений образ, кристалізація почуттів до жіночої краси. Як скажімо, це відбувалося у свій час 16-річною дівчиною, мексиканкою Консуелою Веласкес Торес, яка написала суперпопулярну пісню «Бесаме мучо». Так ось, у одному інтерв'ю Консуела зізналася, що до написання цього музичного твору вона жодного разу не цілувалась з хлопцем. А у пісні «Бесаме мучо» неймовірно енергетично звучать слова «Цілуй, цілуй мене міцніше». Co się dzieje? Krew się leje. 30-ті роки ХХ століття. Львів, Станіслав, Коломия чи Стрий – усюди в рестораціях, які здебільшого належать полякам, тільки і чутно польські популярні пісеньки. Елегантні кельнери спішать догодити клієнту. Насолоджуючись польським музичним мотивом, купці та професори, таємні агенти та просто батяри під фаршировану рибу, кльопси чи балярони смакують пиво, шампану чи вишуканий коньяк. А далі у танець. І ось на території розваг та відпочинку виходить новий український шлягер «Гуцулка Ксеня». Тепер чи не у кожній ресторації чутно цю пісню. Її не зупинити. Вона набирає популярності і виконується на приватних вечірках та родинних зустрічах. Усі мають за честь запросити в гості уславленого композитора Ярослава Барнича. Він – герой свого часу. Він у центрі світських розмов. Розповідає про Моцарта, Бетховена, Лисенка. Він пише оперети «Дівчина з маслу Союзу», «Зустріч у Черче», а також оперету «Гуцулка Ксеня». Прем'єра була запланована у Косові, але польська влада вони заборонили, оскільки вони знайшли там національний елемент. Ось. І правдами-неправдами «Гуцулку Ксеню» було поставлено у 1939 році у Делятині. 1939 рік. Західна Україна переходить під сферу впливу радянської влади.
Ярослав Барнич стає головним диригентом новоствореного гуцульського ансамблю, який успішно гастролює містами Радянського Союзу. А далі німецька окупація. Майстро працює у Львівському оперному театрі. Тим часом перемога радянських військ у Сталінградській битві змінює стратегічну ініціативу фашистської Німеччини. Радянські війська переходять у контрнаступ, звільняючи від загарбників нові і нові території СРСР. Ярослав Барнич чітко усвідомлює, що клейма прислужника німецьких окупантів йому не оминути, не стерти з біографії і участь у загонах січових стрільців. Зрештою, я можу зараз вам продемонструвати знаменитий відомий орден січових стрільців. Прошу подивитись. Це орден Ярослава Барнича. Мені родина із Клівленду передала це, оскільки я займаюся тривалий час цією темою. Коли наближалася Червона армія, ясно він знав, що йому не минути Дем'янових лазів. Він вирішує з сім'єю на захід їхати. І поїхали. І пішла чутка, що впала бомба в Німеччині, як Дрезден бомбили, він загинув. А тим часом, ясно, були заборонені його 4 оперети, а пісні співали. Ярослав Барнич переїжджає з Німеччини до Сполучених Штатів Америки. Там він популяризує гуцулку Ксеню як плід власної творчості. Преса української діаспори цю тезу не піддає жодному сумніву. Роман Савицький залишається в Україні. Його племінниця Ксеня Борачинська емігрує в Америку. Пісня танго «Гуцулка Ксеня» набирає обертів. У 1945 році вона отримує визнання серед професіоналів. Адже у Чехословаччині на фірмі «Еста» виходить платівка з записом цього твору у виконанні заслуженої артистки України Лідії Чернишової. Запис здійснено з ансамблем пісні і танцю Першого українського фронту. Авторство твору видавці не з'ясовують, а лаконічно зауважують – народна пісня Закарпаття. У 55-му гуцулка Ксеня знову виходить музичним тиражем. Її записують на платівку тріо бандуристок – Ніна Павленко, Валентина Третьякова та Тамара Поліщук. І знову видавці забувають вказати справжнього автора. Цю пісню у свої обійми бере народ, який суттєво впливає на зміст твору. Та з вірного гуцула робить зрадливого хлопця. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито. Роман Ярославович любив Карпати, любив природу. Він тим жив. Він каже, що трошки не так було, я не так написав, а вже в народі змінили ці слова. Я вже чую, каже, мене це дуже турбувало. Мене це навіть обурювало, що як це на трембіті, я тобі розкажу про любов. Я так не писав. Тому що на трембіті завжди можна розказувати тільки про такі сумні події. І в його варіанті, в його оригіналі, це йдеться «Я тобі на трембіті розкажу про свій жаль». Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито і так далі. А насправді у літературній версії Романа Савицького розвивається цілком інша історія. Гуцул любить гуцулку. І ось з нею стається трагедія. Покохав дівчину скрито, і пройшло гаряче літо. Буря йшла несамовито, в ліс вівчар отару гнав. Черемоша били хвилі, бігла Ксені у безсиллі, на стрімкому впала шпилі, сумно вітер завивав. Ось звідки та трембіта розкаже про свій жаль. До того ж, Романа Савицького ображає, що дипломовані композитори не вірять, що він, простий галицький вчитель, зумів написати такий популярний твір.
самодіяльний композитор має намір отримати правове визнання авторства цієї пісні. І також відомо, що два львівські композитори зареєстрували Гуцулку Ксенію на своє прізвище. Можливо, тому Савицькому було принципово важливо отримати юридичне признання авторства цієї пісні. Савицький звертається за допомогою до Тараса Франка. Той розмовляє на цю тему з Ігорем Драго, який обіймає посаду музичного редактора управління музичних установ. Тарас Франко, окрилений позитивом від зустрічі з державним чиновником, пише листа Романові Савицькому. Драго дуже зрадів, як дідько Свяшком. Сказав, що він провадив завзяту боротьбу з псевдомузикантами, які запевняли, що Гуцулка Ксенія і Червоні маки – щиро народні твори. А він запевняв, що в ніяким випадку і що автор мусить знайтися. Мені був дуже вдячний. З вами хочуть нав'язати переписку, взяли адресу і так далі. Але ви тільки в листах, крім свого, не подавайте інших прізвищ, щоб справа не замотувалась. А інші прізвища – це було прізвище Івана Недільського і Ярослава Барнича, котрі на той час були, відкрито в статусі ворогів народу. І Тарас Франко порадив Роману Савицькому звернутися до управління захисту прав і захистити авторське право на Гуцулку Ксенію. Він зібрав потрібні документи, а тобто оригінали пісень. Також він мав запрошення на Меланчин вечір 1936 року, де він виконував цю пісню у складі чоловічого квартету. І письмові свідчення, які були завірені нотаріусом, свідків, які були присутні на цьому концерті, і які також вказують, що вони знали, що це була пісня Романа Савицького. Мій батько працював в хаті читальні, він там завідував, був казначеєм. Коли я сказала, що така є пісня, дуже гарна, то вони сказали, та що ти там, ми ж її ще давно чули, ще за Польщі. Тобто до 39-го року, каже, її співали, це чудова пісня, а написав її, то мені батько сказав, що це є автор Савицький. Надіславши в управління захисту авторських прав УРСР відповідні документи, Роман Савицкий отримує відповідь. Нами и Союзом композиторов УССР будет установлено ваше авторство на Гуцулку Ксению и Червони маки, о чем впоследствии мы вам сообщим. Просим вас также сообщить автора текста Гуцулки Ксенії і Червоних маків. Зауважимо, чимало науковців притримуються думки, що історія з визнанням авторства на пісні Гуцулка Ксеня та Червоні маки за Романом Савицьким чистої води фальсифікація. Мовляв, радянська влада свідомо намагалась приписати авторство популярної пісні не справжньому авторові Ярославу Барничу, а іншому композитору, тим самим свідомо замовчуючи прізвище буржуазного націоналіста Ярослава Барнича. Він міг подати через ЮНЕСКО до суду, що йому мали компенсацію за це заплатити, плюс виплатити гонорар. А в той час для Радянського Союзу платити золотом, тобто валютою, то це було дуже накладно. Тому то і «Звістя», і багато газет виступили, що це пісні Романа Савицького, що нічого цей націоналіст Барнич до того не має. Оскільки Ярослав Барнич – ворог народу в Сполучених Штатах Америки, влада пропонує взяти на себе пісню знаменитим композитором. Але Євген Козак відмовляється, Анатолій Кос-Анатольський відмовляється. Фактично всі професіонали відмовились. І органи, і влада була змушена звернутися до простої людини, до Романа Савицького з Підморшина. Але я вважаю, що це просто була жертва епохи. Тим часом в Америці Ярослав Барнич веде надзвичайно динамічне та продуктивне мистецьке життя. Він керує Українським народним хором імені Тараса Шевченка, активно гастролює, поновлює свої оперети «Гуцулка Ксеня» та «Шаріка». А у 56-му виходить кіноверсія знаменитої оперети «Гуцулка Ксеня». На Заході навіть і гадки не мають, що автором чарівного танго може бути хтось інший, окрім Барнича. І 23 травня 1956 року Роман Савицький отримує лист з управління авторських прав, де повідомляється, що він визнаний автором «Гуцулки Ксенії» і також, що йому буде перечислятися гонорар. Ця інформація летить за океан громовою блискавкою.
Прихильники Ярослава Барнича в Америці та Канаді шоковані. Вони ставлять гостре питання – як могло статися так, що при виконанні цієї пісні оголошувалося прізвище Савицького? Я, наприклад, вважаю, що його талановитості, власне, вистачало й забагато для напису такої пісні. Був концерт. Наш ансамбль «Смирічка» виступав, там виступала моя сестра Оля. Роман Януарович сидів на тому концерті. Після концерту він каже, мені так сподобався ваш голос, ніжний, що я напишу пісню про Моршин і подарую вам, щоб ви виконували. І от через пару днів він приносить цю пісню. Вона настільки впливала на людей, що люди не хотіли після тої останньої пісні виходити з залу. Тема авторства пісні активізує журналістів. Там, за океаном, тиражується думка, що авторство Романа Савицького сфальсифіковане. Реакція у діаспорі була шалено негативна. Але хочу наголосити на виховання, на інтелігента Барнича, який сказав, що він не хоче біди Романові Савицькому. Але в пресі, у друці, в часописах і Осип Гайський, і Валентин Бондар, і низка багатьох журналістів, науковців стверджували, що це є пісня Ярослава Барнича. Я ж бував і в Сполучених Штатах Америки, і я спілкувався з різними композиторами. Так в мене була дуже плідна співпраця з композитором Ігорем Соневицьким. І я також його запитався. І він категорично сказав, що це не є пісня Барнича. І досі не вщухає ідеологічна боротьба за авторство пісні «Гуцулка Ксеня». І навіть сьогодні в інтернет-ресурсах ми можемо знайти доволі гострі та недоведені аргументи. Дабі-дабі-дабі історії. У музичних колах давно говорили, що авторство цих пісень Романові Савицькому було приписано головою краєвої спілки композиторів Прикарпаття для того, щоб хтось із його членів отримував гонорари, які надходили від різноманітних концертних організацій. Анатолій Житкевич, Торонто. Позиція західних українських журналістів чітка. Роман Савицький – лже-автор «Гуцулки Ксені». Коли ми навіть читаємо його вірші, яких є дуже багато, то в цих віршах проглядається його тонка-тонка душа. Я не думаю, що він міг би якось згодитися на щось неправильне, на щось незаконне. Деякі журналісти діаспори і досі твердять, що радянська влада знайшла в особі Романа Савицького надійного співучасника фальсифікації, який повинен був виконувати волю влади та міцно тримати язик за зубами. Але у нашому інформаційному арсеналі є контраргументи. Історичний факт. За розповсюдження християнських ідей серед учнів Романа Савицького у 1958 році переводять у школу села Любенці. Тут він дозволяє собі куди більшу ідеологічну зухвалість. Директор школи Дмитро Луцик готує доповідь до чергового комуністичного свята. Роман Януарійович підходить до нього та скептично промовляє: «Голубе, чого ти так стараєшся? Ти і так не напишеш того, що говорити заборонено. Візьми якусь газету, виріж статтю. Там буде все, що вони хочуть почути». Немає жодної причини, чому радянська влада приписувала Гуцулку Ксені саме Роману Савицькому. А також ми не маємо ні фактів, ні доказів, що Роман Савицький співпрацював з радянською владою. Навпаки, зі свідчень очевидців, а також зі свідчень його учнів, з деяких документів, ми бачимо, що Роман Савицький був патріотом, він був чесною людиною, він був християнином. Наприклад, він боровся за заснування торгівельної школи, української торгівельної школи у Франківську. Також він підтримував зв'язки з УПА. Я зустрічався з Романом Савицьким, і ми навіть співпрацювали. Значить, виникла ідея видати збірник його пісень. І він мене, і видавництво «Музична Україна» попросило мене допомогти йому відредагувати ці всі пісні. Ну, я трошки там взяв участь тільки, власне, в акомпанементі, але я бачу, що він написав не одну пісню, як, допустимо, йому приписують, чи як так було «Гуцулка Ксеня», чи «Червоні маки», але там було багато пісень, і вони цілком були непогані, значить, це говорить про його професіоналізм.
Я думаю, що ймовірність, що це він автор, є дуже велика. 1963 рік. Апогей слави Ярослава Барнича. Вінніпег. Українці Сполучених Штатів Америки та Канади відкривають пам'ятник Тарасові Шевченку. Маестро диригує хором, у якому 300 осіб. Йому присуджується звання почесного громадянина Вінніпега. А у 66-му українська діаспора широко відзначає 70-річчя Ярослава Барнича та вручає йому золоту батуту із слонової кістки та золотим окуттям. Вітання та благословення ювілярові надсилають папа Римський Павло VI та глава Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий. 1974 рік. Апогей слави Романа Савицького. У Моршині вшановують 70-ліття самодіяльного поета та композитора, який написав за своє життя близько 200 поетичних творів, з яких 134 покладено на ноти. Новітні часи все більше актуалізують тему авторства цієї пісні. Адже бажання знайти правду – невгамовний рушій людини. До того ж, бренд «Гуцулка Ксеня» може позитивно впливати на сучасні комерційні перспективи того чи іншого регіону. Скажімо, у Шешурах визріла ідея закласти пам'ятник героям знаменитої пісні. Завдяки Михайлу Григоришину був створений макет даного пам'ятника Гуцулці Ксенії і має бути збудований в селі Шешури. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче вовжарував. То хто ж написав цю чудову пісню? Ярослав Барнич чи Роман Савицький? У нашому арсеналі залишилось кілька надто важливих фактів, які виводять гіпотези у нове русло. 1929 рік. Роман Савицький закінчує університет і переїжджає до Станіслава. Тут він влаштовується працювати вчителем історії у приватну українську жіночу гімназію сестер Василіянок. І тут він знайомиться з композитором Ярославом Барничем. У них налагоджується творча співпраця. Ми знаємо, що Роман Савицький та Ярослав Барнич, вони виступали у ресторанах в чоловічому квартеті, де неодноразово виконували Гуцулку Ксеню. І можемо припустити, що Роман Савицький та Барнич разом працювали над цією піснею. Я вважаю, що написав Роман Савицький, а музику, я вважаю, писав і Ярослав Барнич, і писав ще один викладач Іван Недільський. У 94-му році Ксенія Бурачинська разом із своїм чоловіком приїхали в Шешори. Вона сказала, що дійсно було так. Роман Савицький був двоюрідним братом її матері Ірини. Ксенія також попросила його дійсно виконати її прохання, і так виникла пісня «Гуцулка Ксенія». Роман Савицький та Ярослав Барнич. Ось фотографія, на якій митці знаходяться поруч. Вони були друзями та обоє творили цей твір. Можна припускати, що Роман Савицький, який був майстром поетичного слова, поділився текстом та наспівав мотив Ярославу Барничу.
який майстерно володів композицією і здатен був вміло виписати гармонію та композицію пісні. Адже Барнич здобув освіту за кордоном, у Берліні. Там він почув танго, яке прийшло у європейські країни з далекої Аргентини. І саме ключем до розкриття жанру танго, яке ще не було відоме на українських теренах, володів лише Ярослав Барнич. Однак тільки Роман та Ярослав достеменно знали, якою є ціна кожного з них у цій знаменитій пісні. Вони мали свою музу, свою мрію життя, про яку могли розповідати чи приховувати один від одного. Але те, що їхнє серце було переповнене любов'ю, немає сумнівів. І це найголовніше. Babacığım, Orazа bayram hayırlı olsun. Babam, Orazа bayramınız hayırlı olsun. Baba, Orazın hayırlı olsun. Allah tutkan boğazılı Allah'a boğatsın. Allah bütün yapkan ibadetlerinizni kabul etsin. Men Allah'a her gün dua ettim, o sana sabırlık versin. Sabırlı o baba, beşin korkma. Bu ağır musibetler seni sındırmasın. İnanamız, Allah'ın yardımı tez gelir. Babacığım, men seni pek gururlanam. Mında herkes sizni soray, sizge selam eteler. Tez vakitlarda Allah görüşmek bizge kısmet etsin. Gelecek bayramını senin harçlamağa isteyim. Babam, men seni pek sevem. Babacığım, ben seni pek kucaklamak isteyim. Babacığım, ben seni pek sakındım. Bileyim ki sana şimdi pek kayın ama ağırlıktan son yangılık gelir. В эфире программа «Тема дня» на ЮА Крым, в студии Георгий Спасопокутский. Здравствуйте. Сегодня мы будем говорить о дне крымско-татарского флага. Наш гость Синевер Кадыров, общественный деятель и правозащитник. Здравствуйте. Ну и, собственно, с праздником. Спасибо. Потому что, флаг это очень важно. Это абстракция, но ради абстракции, бывает, начинаются войны. В честь Дня крымско-татарского национального флага сегодня в Киеве состоится ряд мероприятий. Впервые флаг был поднят Национальным съездом крымских татар в 1917 году после февральской революции в России, а 30 июня 1991 года этот флаг был повторно принят в качестве национального. В этот день в Симферополе начал деятельность второй Курултай крымско-татарского народа, который состоялся через 74 года после первого Курултая, который проходил в 1918 году в Бахчисарае. С началом оккупации России украинского Крыма и усилением репрессий в отношении коренного населения полуострова главное мероприятие Дня крымско-татарского флага проходят на материковой Украине, в частности в Киеве, силами крымско-татарских общественных организаций при поддержке координации Меджлиса крымско-татарского народа.
Ну, собственно говоря, о флаге. Вот крымско-татарский флаг и украинский флаг желто-синий, они вот имеют общие такие, даже не только в цветовом вопросе много общего, но и в плане истории. Точно так же украинский флаг был поднят в начале 20 века, потом всячески пытались этот флаг придать забвению. Были моменты заигрывания со стороны советской власти, как с крымско-татарским народом, так и с украинским. То есть были какие-то культурные права и так далее, но все закончилось весьма печально, закончилось репрессиями, чистками и расстрелами. И вот вновь в 1991 году оба флага опять появляются. Да? Что для вас флаг? Вы ведь, кстати, вы практически последний советский политзаключенный. Да, советский, да. Ну, что для меня национальный флаг? Ну, собственно говоря, это символ моего народа, это его история, это его, будем говорить, честь, достоинство. И когда вы проводили аналогии между украинским флагом и крымско-татарским, нужно говорить и, наверное, о цветовой гамме, которая как бы повторяется. Если там желто-блакитный, то у нас он блакитный, на блакитном фоне золотая геройская тамга. Но опять-таки цвет золотой, да, желтый, золотой из этого ряда. Я думаю, эта цветовая гамма как раз-таки уходит в глубокое прошлое, в историческое прошлое, еще в тот период, когда, в общем-то, это было у нас до ислама, ну, наверное, у украинцев до христианских времен. Это, в общем-то, связано с тенгрианством, с неба, сыны неба и так далее. Ну, собственно говоря, это, кстати, символ и династии Гореев, которые, между прочим, так на минуточку, ведут свой род от Золотой Орды. И, собственно говоря, им еще при Петре I в Крым возили дань из Москвы, не правда ли? Я думаю, что даже этот момент, как в советские времена, да, собственно говоря, так и сейчас, весьма раздражает и этот флаг, и этот символ. Хотя, ну, вот в оккупированном Крыму, как бы он, в отличие от Меджлиса, не является официально запрещенным. Но, тем не менее, есть моменты, когда вот ребята выходят с крымско-татарским флагом и их пакуют. Вот если коснуться истории, то, что раздражает, когда они говорят в отношении Украины, Россия без Украины не может быть империей, так вот, присутствие крымско-татарского факта их также лишает имперскости, поскольку они ведь претендовали на что? На правопреемство Золотой Орды. А правопреемник золотоордынских ханов – это общепризнанные гераи, да, это династия гераев, чингизиды по происхождению. И поэтому, конечно, это не может их не раздражать. И что касается с тем, как вот в течение этих 3 лет на полуострове проходят эти дни, если еще первый год, собственно говоря, они как бы, ну, в отношении флага не было конкретных действий, не был даже, скажем так, запрещено проводить 18 мая. Это в 2014 году. Это уже в 2015 году они запретят. 2014 год они старались изменить формат. Они его они существенно его изменили, запретили проводить на площади, предоставили другую территорию. А вот уже с 2015 года уже даже в отношении флага они как бы себя ведут иначе, поскольку они прекрасно понимают значимость флага и что за символ это для каждого народа. Ведь они иначе преподносят историю Крыма.
в их представлении Крым – это российский, и скрепы русского народа связаны с Крымом. Ну да, как же. С одной стороны, смотрите, как интересно. Касается... Тут Орда, а тут скрепность-то в чем? Опять же, Византия, вот хочется и туда, собственно, этот двуглавый орел. Ну, двуглавый орел, это, кстати, как раз-таки с Золотой Ордой. Между прочим, кстати, да. Да, это не с Византией. Другое дело, они и тот период искажают. Там, ну, о каких скрепах может быть речь? Если вообще-то углубиться, да, ну, от того, что киевский князь был в Херсонесе, ну, это еще ни о чем не говорит. Христианство принимали в Киеве, а не там. Ну, что ж тут подрывать-то скрепы. Ладно, продолжим. Да. Будем подрывать. Ну, это символ, крымско-татарский флаг, это символ, за который и кровь проливалась, и, в общем-то, ну, пытались его стереть даже из сознания крымских татар, которых депортировали в Узбекистан и не только. Более того, вот сейчас продолжается разбирательство в Международном суде ООН. Речь идет о правах крымских татар, правах в том числе на собственный язык. Хотя вот с другой стороны, опять же, российская сторона говорит, да нет, ну, смотрите, пожалуйста, вот мы в школах местами преподают, но тем не менее. С украинским языком, с украинским флагом, с украинской историей тоже происходило то же самое, поэтому очень много общего. Как обстоят дела сейчас в Крыму? Вот, например, состояние дел с крымско-татарским языком. А много ли среди молодежи его носителей? Но, в принципе, вы знаете, согласно заключению экспертов ЮНЕСКО, к нашему глубокому сожалению, наш язык внесен в категорию языков исчезающих. И поэтому даже те потуги, которые предпринимались в условиях уже независимой Украины для возрождения языка, этого было недостаточно. Ну, скажем так, насчет этих потуг, я откровенно скажу, не столько помогали, сколько не мешали. Мол, ну, как-то не сами мешали исчезать, да? Да, исчезать языков. Да. А просто уже с периодом колонизации, новой, да, оккупации Крыма, режим просто ужесточился. Они как бы начали использовать новую вот эту вот. Они ее немножко модернизировали, наверное, вот эту советскую идеологию, да, интернационализма и так далее. Вот, кстати, сейчас она звучит, да, знаете как, вот сегодня буквально с утра читал на российских сайтах, а что крымским татарам не дают-то? Да крымские татары, ну вот там в школе, мол, собрали, да желающих не нашлось, чтобы перевести на крымско-татарский язык. А все ведь почему? Чтобы получить образование, чтобы работать, например, в России. Крымско-татарский-то не нужен, нужен русский язык. Но почему-то именно работают в России, да? Крымские татары с России, в России, например? Да, с России, даже те, вот которые жили в России в период, когда было запрещено возвращаться в Крым, даже они, в общем-то, с удовольствием возвращались на родину предков в Крым. И им запрещали возвращаться на родину предков? Однозначно, их удерживали, насильно удерживали в местах депортации. Более того, в частности, вот я родился в Узбекистане и жил, там использовали кнут и пряник, где пряником было то, что они готовы были нам там создать автономную республику. Но ведь не создали. Нет, они ее начали создавать, мы не приняли это. Мы не приняли, народ не принял. Народ всячески саботировал это. Более того, такой яркий пример, когда это уже достигло достаточно такого вот напряжения в обществе, это 1983 год, когда выпускников Тавтлита, а это был факультет подготовки преподавателей крымско-татарского языка и литературы, всю группу направляли в Мубарек, вот та зона, которая предполагалась под автономию, там уже, собственно говоря, что бы ни создавалось, нарекались именами выдающихся крымских татар.
будь то это совхозы, будь то это улицы, поселки. Слушайте, это мне напоминает еврейский автономный округ в И Хабаровском более крае. того, вы представьте, для советского периода, да, когда, собственно говоря, люди стоят в очередях по много лет, полжизни уходят для того, чтобы получить квартиру или еще что-то. А здесь студенты, выпускники, им дают диплом, при условии едут туда, ключ от дома, и собственного дома, в котором югославская мебель. Где югославская, где румынская, но, как говорится, полный фарш. И они столкнулись с недопониманием с нашей стороны в их представлении. Когда молодежь начала отказываться, они, в общем-то, ну, как можно отказаться, да? Тебе дают то, что другим и не снилось. Более того, если другие захотят, то это целую жизнь придется положить, да, работать, чтобы достичь этих успехов в части обладания собственным домом, там, я не знаю, еще заработные платы, а там это уже была зона. В Советском Союзе это же были по зонам. Север и крайний юг, они имели некие коэффициенты. Там как раз-таки присутствовали эти коэффициенты в части заработной платы. И вот когда студенты, вернее, выпускники уже отказались от дипломов, они сказали, мы не едем, даже если вы не дадите нам дипломы. И вот здесь вот для них это, в общем-то, было что-то непонятное. И здесь начала ломаться сама вот эта вот идея реализации крымско-татарской автономии в Узбекистане. Ну вот о ломке стереотипов сейчас в Украине обсуждается вопрос, да и не просто обсуждается, работает группа по созданию изменений в Конституцию для того, чтобы создать изменений. Да, для того, чтобы создать крымско-татарскую национальную автономию, потому что крымские татары по тем общепринятым документам ООН, они именно имеют право на такую национальную автономию. Давайте ни в Узбекистане, ни в Казани, а именно в Крыму. И дело даже не в том, что имеем ли мы право в соответствии... Это чисто юридический вопрос. Вот чисто юридически. До 1944 года в Крыму была автономия, крымская автономия с... элементами. На этом, в общем-то, играли. Она якобы называлась не крымско-татарская. Хорошо, господа, давайте обратимся к другим. Да? Символ, флаг был, красный флаг, как у всех, со звездой. А до перехода на латиницу, а потом на кириллицу, надпись даже была арабикой. Более того, Конституция Крымской автономной республики, Советской Республики, она была на двух языках. На крымско-татарском и на русском. Как, впрочем, и все, даже республики. А что еще говорила? И потом, если вспомнить идеологию тех лет, ведь с развалом империи, как тогда говорили, да, народы обрели свободы. Речь шла о народах, о коренных народах. Не просто так тогда отдельные, скажем, процессы именовали, да, коренизацией или, скажем, татаризацией. Украинизацией, черт возьми, да. Оно же не само по себе было, оно с привязкой, в общем-то, к территории. Но это было заигрывание на самом деле, как потом. Но это уже другой вопрос. Так можно сказать, это было заигрывание со всеми народами, которые обрели тогда свою государственность, да, после падения Российской империи. Украинцы — это была Украинская республика, Советская социалистическая республика. Они в разные периоды по-разному, да, территории были разные. Если на Кавказе там федерация сначала была, потом, собственно говоря, уже отдельные республики, но факт остается фактом.
это были государственные образования коренных народов, населяющих бывшую территорию СССР. Российской империи. А? Российской империи. Да. Ну, уже я имею в виду вот бывший СССР, это вот эту территорию я беру. И поэтому говорить, что, собственно, да, это не то, что заигрывание было. Им нужно было время выиграть, потому как восстановление империи шло несколько уже в новом формате, опираясь на ту новую идеологию. Ведь в принципе шел процесс создания нового этноса, называемого Советский Союз. Советский человек, народ. Поэтому здесь шел процесс немножко даже более тонкий. Ведь процесс объединения, он был не новый для большевиков. К этому времени уже были теории в Западной Европе. Вы вспомните, это сегодняшний Европейский Союз, это ведь и теория не сегодняшняя. Она еще та, где и, собственно знаете, говоря, еще Троцкий мечтал о Соединенных Штатах Европы. Поэтому ничего. Тогда только все тоже уперлось в язык. Каждый схватился за язык. Они не приняли эту идею через опасение потери своей идентичности. Да? Вот. Язык. Потеря языка. Их всех страшило. Очень интересная штука. Левада-центр опросил россиян, кого они считают на данный момент самым выдающимся российским деятелем всех, так сказать, времен и народов. И кто же на 2% опередил даже Путина? Сталин. В этом контексте ваши прогнозы, какая судьба ждет многострадательный крымско-татарский народ? Ну, в принципе, они не отступают от своей программы по ассимиляции моего народа. И при отсутствии крымских татар, собственно говоря, проблема Крыма в их представлении разрешается раз и навсегда, поскольку здесь они уже рассчитывают на некие исторические моменты, которые Крым связывают сугубо с Россией, ни с какой-либо другой территорией. С другой стороны, идет и какое-то локальное заигрывание с теми крымскими татарами, которые... А почему они должны, собственно, уезжать из Крыма? Время да? нужно, Но это все уже было, да? Да. А что им делать, которые остаются на территории оккупированного Крыма? Ведь исторический опыт очень печальный. Как раз-таки наша задача, имеется в виду задача головного органа крымско-татарского народа, представляющего его, это Меджлис и вообще национальное движение крымских татар в этих условиях, чтобы народ сохранился, чтобы народ не исчез, не ассимилировался. А это можно только в процессе борьбы. Ну вот Меджлис уже персона нон-грата в Крыму оккупирован. Не персона нон-грата, он просто признан как экстремистский и запрещено упоминание. Но крымско-татарский народ имеет долгий опыт борьбы, и поэтому будут меняться форматы, и в зависимости от ситуации на том или ином историческом этапе будут вырабатываться соответствующие методы борьбы. Ну что же, борьба, собственно говоря, ценно то, за что борешься. А вам пожелаю победы. В студии работал Георгий Спасокуковский. В гостях у нас был общественный деятель и правозащитник Сенвер Кадыров. Чтобы всегда быть в курсе событий, подписывайтесь на ЮА Крым. В Фейсбуке через минуту смотрите новости. Не переключайтесь.
Моє життя майже не відрізняється від життя інших мешканців мого міста. Я люблю свою родину, маю роботу, плачу податки, але я не можу вплинути на те, куди підуть сплачені мною кошти, бо мої виборчі права обмежені. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи, мають право брати участь в управлінні державними справами. Внутрішньо переміщені особи повинні мати можливість голосувати на всіх видах виборів. Щороку держава закуповує за наші гроші товари та послуги. Це ліки, продукти харчування та багато іншого. Завдяки реформі та появі системи «Прозоро» усі державні тендери відбуваються в онлайн і доступні для моніторингу. Реформа спрямована на зниження рівня корупції в публічних закупівлях та дозволяє економити гроші. Кожен, хто має доступ в інтернет, може контролювати витрати держави. Долучайтеся до реформи. Слідкуйте, як держава витрачає ваші гроші. В эфире новости, в студии Елена Солонина. Сегодня в выпуске «Смотрите». Babacığım, Orazа bayram hayırlı olsun. Babam, Orazа bayramınız hayırlı olsun. Baba, Orazın hayırlı olsun. Allah tutkan oğuzluğu Allah'a boğatsın. Allah bütün yapkan ibadetlerinizni kabul etsin. Men Allah'a her gün dua etip, o sana sabırlık versin. Sabırlı o baba, beşin korkma. Bu ağır musibetler seni sındırmasın. İnanamız, Allah'ın yardımı tez gelir. Babacığım, men seni pek gurur. Сегодня в Украине 8-й раз отмечают День крымско-татарского флага. Дату 26 июня утвердили лишь в 2010 году. И выбрали ее не случайно. Именно в эти дни в 1991 году прошел первый день второго Курултая, народного съезда крымско-татарского народа. Все это было в Симферополе. Там флаг и утвердили как национальный. После оккупации Крыма России этот день уже 3 года отмечается в Киеве. Активисты и эксперты рассказали об истории праздника и почему этот день важен для всех украинцев. Именно Джипарова считает, что крымско-татарский флаг является символом Украины в Крыму. Заместитель министра информационной политики рассказала о том, насколько он важен, особенно после оккупации Крыма Россией. О том, насколько он важен, особенно после оккупации Крыма Россией. Это символ борьбы. Мне кажется, что крымско-татарский флаг – это как раз сегодня символ украинскости или Украины там, в Крыму. В Киеве уже второй год красуется один из самых больших крымско-татарских флагов. Активисты создали его своими силами после аннексии России полуострова. В день национального флага крымских татар создатели стяга вспоминают о том, как это было. Вы знаете, что это за флаг? Да, флаг, крымско-татарский флаг. Да. Конечно, флаг Крыма. Нет, я даже не знаю, что это флаг. Да, это крымско-татарский флаг. Крымско-татарскому флагу на Оболонской набережной в Киеве уже 2 года. К сожалению, до сих пор не все люди знают, чей это стяг. Флаг создали активисты летом после аннексии России полуострова. На него ушло 1,5 тонны краски, размером он получился 18 метров в ширину и 90 в длину. Это одно из самых больших изображений крымско-татарского. Организаторов. Ну, эта акция пришла, конечно же, идея крымским татарам, которые вынуждены были покинуть родной Крым, и для того, чтобы как бы напомнить о себе и о той проблеме, которая существует, и общей истории Украины и крымских татар, решили ко дню крымско-татарского флага 2 года назад сделать напоминание себе и всем окружающим о том, что Крым – это Украина. Тарах-Тамга – так называется герб, который изображен на крымско-татарском флаге. Он принадлежит роду Гиреев. Их династию наследование символа выбрали не случайно. Они были местными правителями, и именно с ними была связана государственность крымских татар.
Тамга желтого цвета изображена на голубом фоне, который символизирует чистое и мирное небо. Именно этого хотят для своей родины крымские татары. После аннексии Крыма прошло уже 3 года. Начиная с 2014 года Украина там довольно много приняла и документов, и нормативных актов, и законов, которые касаются крымских татар. И наличие этого флага здесь лишь подтверждает то, что мы услышали друг друга, крымские татары услышаны. Конечно, еще многое нужно сделать, но в целом этот флаг подтверждение того, что, ребят, мы вместе. Этим летом в честь введения безвизового режима рядом с украинскими и крымско-татарскими стягами появился еще один – флаг Европейского Союза. Сегодня активисты считают, что изображение крымско-татарского флага именно здесь свидетельствует о солидарности народов. Эннан Булатов, новости, ЮА Крым. С Днем национального флага поздравили крымских татар в Брюсселе. Сотрудники Европарламента сделали видеообращение, где каждый на своем языке обратился к крымским татарам. Поздравил крымско-татарский народ с Днем национального флага и президент Украины Петр Порошенко. Сегодня он прилетел в Париж для встречи со своим коллегой Эммануэлем Макроном. Переговоры прошли в Елисейском дворце. Главными темами стали события в Крыму и на Донбассе, а также противодействие российской агрессии. Главы Украины и Франции договорились провести консультации, чтобы анонсированная встреча в нормандском формате прошла результативно. Также Порошенко и Макрон обсудили экономическое сотрудничество. В воскресенье в Киеве мусульмане отпраздновали окончание священного месяца Рамадан, а начали отмечать Ораза-Байрам, праздник, который начинается сразу же после Великого поста. Его организовали Меджлис крымско-татарского народа и Духовное управление мусульман АРК. Все началось традиционно с утренних намазов в мечетях Киева, а после молитвы крымские татары собрались на завтрак за праздничным столом. Там присутствовал и лидер крымских татар Мустафа Джемилев. Он вспомнил, что все действия крымско-татарских активистов на материковой части Украины направлены на скорейшее освобождение полуострова от оккупантов. Также на завтраке побывал и Рифат Чубаров. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа отметил, они делают все возможное, чтобы как можно скорее вернуться на родину, и поздравил с Ораза-Байрамом всех, кто исповедует ислам в Украине и других странах мира. Я хочу всіх тих, хто сповідує іслам, привітати з святом Ораза, Байрамом. Хочу всім побажати в першу чергу вірності собі, своїм близьким, але найголовне Всевишньому, і тоді він буде милостиво дарувати нам всім і здоров'я, і успіхи. С праздником Разговения поздравили всех мусульман, дети крымских политзаключенных. Предлагаем вам посмотреть, как это было. Babacığım, Orazа bayram hayırlı olsun. Babam, Orazа bayramınız hayırlı olsun. Baba, Orazın hayırlı olsun. Allah tutkan oğuzluğu Allah'a boğatsın. Allah bütün yapkan ibadetlerinizni kabul etsin. Men Allah'a her gün dua etip, o sana sabırlık versin. Sabırlı ol baba, beşin korkma. Bu ağır musibetler seni sındırmasın. İnanamız, Allah'ın yardımı tez gelir. Babacığım, men seni pek gurur. Мусульмане празднуют. Президент России Владимир Путин вновь посетил Крым. МИД Украины выразил протест в связи с визитом президента России на оккупированный полуостров. В этот раз Путин не погружался, не встречался с крымчанами и даже проигнорировал Севастополь. Там его ждали не так радушно, как после аннексии. В 2014 году севастопольцы захлебывались от радости, встречая Путина на Графской пристани, и даже плакали. А после 3 года вместо обожания – протест. Путин у нас отнимает землю. Под такими лозунгами около 30 севастопольцев вышли на центральные улицы города. Люди, чьи права на землю оспаривают в судах правительства города, встали в одиночные пикеты. Однако визит был спланирован так, чтобы все проблемы остались за кадром. Путин приземлился на Бельбеке и отправился в знаменитый Артек. К более благодарным слушателям, к детям.
Севастопольская скейт-площадка для самоубийства. Вскоре в городе откроют первый за 30 лет реконструированный сквер «Динопарк». Но предвкушение радостного события омрачено. Первая в городе сертифицированная скейт-площадка монтируется с явными и опасными для жизни дефектами оборудования. «Динопарк» – так севастопольцы прозвали это место из-за огромной скульптуры древней рептилии. Небольшой зеленый уголок – все, что осталось от некогда большого парка. Часть территории ушла под застройки. Уцелевший участок зеленых насаждений местные жители отстояли. Была восстановлена заброшенная фигура динозавра и посажена молодая кипарисовая аллея. Там смонтировали скейт-парк с фигурами для экстремального катания на роликах, скейтах и велосипедах. Но местные экстремалы утверждают, что конструкции непригодны для катания и даже травмоопасны. Это вот замечательная фигура, это разгонка. Вот высотой она примерно 2 метра, вот рост человека, да, чтобы вы понимали. И вот под таким углом она располагается. Мне очень интересно, кто этой разгонкой будет пользоваться и будут ли пользоваться ей вообще. То есть я не говорю про скейтеров, не говорю про роллеров, но, допустим, на BMX из присутствующих в городе спортсменов ей воспользоваться не сможет никто. Это дикий наклон. Я сначала думал, что строители ошиблись, когда ее собирали, но мы можем видеть конструкцию сварную, цельную. То есть тут ошибиться нельзя. Она так спроектирована. Это какой-то ад. Мусульмане празднуют Ораза-Байрам, праздник разговения. С 27 мая длился священный месяц Рамадан. Во время мусульмане его придерживались строгого поста. В светлое время суток им не разрешается ни есть, ни пить. Последователи ислама считают, что именно в этот день пророку Мухаммеду были посланы первые стихи Корана. На празднование Ораза-Байрам в Киеве побывала и наш корреспондент Анастасия Середа. بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به. Празднование Ораза-Байрам на ВДНХ начинается с чтения Корана. Среди почетных гостей и глава Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Он говорит, что сегодняшний праздник особенный. Все потому, что Ораза-Байрам предшествует строгий пост, который должен соблюдать каждый мусульманин. Тут же Рифат Чубаров вспоминает и свое детство, как его семья отмечала праздник в депортации. Я сам з дитинства пам'ятаю, ще коли ми жили в Ігнані, ніхто ніколи не міг забороняти. Не віталося так. За радянські часи осуджувалося таке свято, бо країна і держава була атеїстичною. На праздник в столице приходили целыми семьями. По мусульманским традициям детворе стоит относиться к Рамадану так же ответственно, как и взрослым. Маленькие гости рассказали нам о том, что для них значит Ораза-Байрам. Ну, мы мусульмане, этот праздник для нас многое значит. Праздник, он как день разговения. Это мы целый месяц сначала постимся, это не кушать целый день, а потом уже у нас праздник в конце месяца. И мы приезжаем, собираемся, празднуем. Территория празднования разделена на мужскую и женскую зоны. Для детворы организаторы приготовили сладости и ценные подарки. Детям, абсолютно всем, кто посетили этот праздник, подарки очень интересные, в основном это игрушки для всех возрастов, мальчики и девочки. Не скучно было и взрослым. На праздновании перед гостями выступили детские коллективы, а все желающие смогли посоревноваться в перетягивании каната, национальной борьбе и спортивном армрестлинге. А для угощения организаторы приготовили 160 килограммов телятины. А расскажите, пожалуйста, что вы тут готовите? Мы сегодня готовим мясо. Тушеное мясо будет с гарниром из нута. Это чисто восточное блюдо, которое мы решили преподнести сегодня нашим гостям в качестве угощения в этот светлый праздник Ораза-Байрам. На празднование в Киев организаторы пригласили крымских татар из разных областей Украины. Отмечать Ораза-Байрам мусульмане начали с воскресенья. Традиционные торжества длятся 3 дня и закончатся лишь во вторник. Организаторы приглашают всех желающих приобщиться к празднованиям Ораза-Байрам. Анастасия Середа, Максим Маковей. Новости. ЮА Крым. На этом я прощаюсь с вами. В студии была Елена Солонина. Смотрите наши выпуски по будням и подписывайтесь на ЮА Крым в Фейсбуке. Хорошего вечера.
оця атмосфера, вона якось, знаєте, як аура ця проникала, вона охоплювала всіх там присутніх. І комуністи, соціалісти, праві, ліві, які хочеш. Віктор Мусіяка – заслужений юрист України, професор Києво-Могилянської академії. У минулому – політик та народний депутат. У його доробку понад 30 законопроєктів. А ще Віктора Лаврентійовича називають батьком Конституції України. Адже саме він був одним із авторів її тексту. У 2006-му партія, яку очолював Мусіяка, не пройшла до Верховної Ради.